Вітаю, глядачі телеканалу «Вежа», з вами дві особи. З початку року надходження до міського бюджету від розміщення рекламних конструкцій у Франківську становлять близько 2 мільйонів гривень. Ці гроші міська влада спрямувала на реалізацію соціально-побутових та інших муніципальних програм розвитку міста. Адмініструванням цих коштів займається Івано-Франківський міський рекламно-інформаційний центр. І про його особливості ми сьогодні будемо говорити з директором центру Вікторією Шахоріною. Добрий вечір, Вікторія Олександрівна. Добрий вечір, пане Михайло. Давайте спочатку з'ясуємо, які завдання, власне, покладає міська влада на фахівців центру щодо розміщення візуальної реклами, іншої інформаційної атрибутики. Я маю на увазі різноманітні вивіски, якими рясніє буквально все середмістя, в тому числі і мікрорайони Івано-Франківська. Так, дякую за запитання. Рекламно-інформаційний центр, комунальне підприємство було створено у 2009 році. Саме для того, щоб впорядкувати розміщення зовнішньої реклами, а також збільшити надходження в бюджет. Так як до того, як ми були створені, було досить багато самовільно розміщеної зовнішньої реклами, що суперечить чинному законодавству. Коли ми були створені, почали проводити інвентаризацію, ми про це заявляли неодноразово, було близько 50% зовнішньої реклами, розміщеної на території міста Івано-Франківська, була розміщена без дозволів, виданих виконавчим комітетом, так, як це вимагає закон. Це, так би мовити, хаотично, так, розміщено? Це самовільно. Тому що закон України, а саме постанова Кабінету міністрів, яка регулює сам процес розміщення реклами, говорить про те, що зовнішня реклама на території міст і сіл може бути розміщена виключно на підставі рішень виконавчих органів міських, сільських або селищних рад. Виключно. Тобто іншим шляхом, навіть якщо це приватна земельна ділянка, наприклад, моя, так, в місті, є мій будинок, я ставлю там бігборд, я не маю права розмістити без рішення виконавчого комітету. Така процедура передбачена чинним законодавством України. Ви вже частково сказали про деякі нормативні акти, власне, які регулюють розміщення рекламних конструкцій. Є ще закон, здається, про рекламу, так? Так. Який теж визначає особливості розміщення цих рекламних конструкцій? Так, закон України про рекламу, він визначає саме, що таке реклама, що таке вивіска. Також говорить про те, що зовнішня реклама не може бути розміщена без рішення виконавчого комітету, тобто самовільно. Він якби визначає основні нормативні поняття реклами, вивісок, там і телереклама, там він регламентує всю рекламу, і внутрішню рекламу також. А щодо зовнішньої реклами, про яку ми сьогодні говоримо, яка є дійсно візуальною проблемою в місті, це постанова Кабінету міністрів про порядок розміщення, типові правила розміщення об'єктів зовнішньої реклами. А як взагалі це виглядає, порядок розміщення цієї зовнішньої реклами? Чи обов'язково підприємцеві йти в центр, чи на виконавчий комітет, аби розмістити вивіску на своєму торгівельному закладі? Який порядок, власне, дуже, яка процедура, так, як це виглядає? Дуже хороше питання, я тут зразу уточню. В нас дуже часто путають поняття вивіски і реклами. Що таке вивіска? Вивіска не потребує оформлення будь-яких дозволів, якщо вона розміщена не на пам'ятці архітектури. Вивіска – це назва суб'єкта господарювання або інша назва, якщо це не випливає з назви. Тобто, якщо приватний підприємець там Петров, а в нього туристична фірма, якось там Яблуко, то він має право написати «туристична фірма Такато», згідно чи ательє, чи будь-що, ремонт взуття. Розміщена над входом в даний заклад, не розміщена майже на весь фасад, як в нас це робиться. Вона не може містити закликів до купівлі, асортименту, переліків і так далі. Вивіска – це виключно назва. Вона не потребує оформлення дозволу. Тільки у випадку, якщо вивіска розміщена на пам'ятці архітектури або в зоні охорони пам'ятки архітектури, вона має обов'язково мати погодження органу охорони культурної спадщини, в нас це відділ при облдержадміністрації, а також управління архітектури і містобудування. Це робиться формата А4 паспорт вивіски, так би мовити, де є технічні, як вона кріпиться, тому що основна задача яка?
В нас в місті дуже багато пам'яток архітектури, і вони збереглись не тільки для нас, для нашого покоління. Ми маємо, це мають всі усвідомити, що це не тому, що ми хочемо якісь особливі умови до пам'яток архітектури застосувати, а саме тому, що є наші діти, будуть наші внуки. Приїжджають в гості. Так, в нас є що показати, нам це потрібно берегти. Тому, в принципі, це регламентує також Закон України про охорону культурної спадщини, яким ми в даному випадку керуємося. Щодо реклами. У випадку розміщення зовнішньої реклами, підприємець повинен підійти в Центр надання адміністративних послуг. Його направлять до адміністратора, який дасть йому повну інформацію та перелік документів, необхідний для отримання рішення виконавчого комітету. Він здає ці документи, цей перелік не такий великий, це є витяг з Єдиного державного реєстру суб'єктів господарювання і фізичних осіб, або копія свідоцтва про реєстрацію, це є фотографія місця до цього розміщення і будь-який дизайнер, який буде робити цю рекламу, фотографію після, робиться макет, як це буде виглядати. Також схема креслення конструкції, як вона кріпиться, як вона розміщується, з чого вона виготовлена, це дає вже виробник. З цими документами, ці документи подаються в Центр надання адміністративних послуг. Після цього вони йдуть на раду з реклами. При виконавчому комітеті Івано-Франківської міської ради діє такий дорадчий орган, він має дорадчу функцію, це є рада з реклами. Там входять не тільки представники влади, можна сказати так, виконавчої влади, а також і підприємці, і члени виконавчого комітету, які також від громадськості представлені в даній раді з реклами. Це виноситься на раду з реклами. Є представник ДАІ, є представники архітектури, є ми як контролюючий орган. І вже на раді з реклами, розглядаючи цей проект майбутньої розміщення зовнішньої реклами, свій висновок дає як ДАІ з точки зору безпеки дорожнього руху, так і Департамент архітектури містобудування з точки зору міського середовища, як це буде виглядати. І інші. Приймається якесь рішення. Це рішення носить рекомендаційний характер. Дуже часто ми рекомендуємо до того, коли підприємець почне ходити чи в ДАІ, це час, це треба їздити, це треба відвідувати різні структури. Представник ДАІ дав свої рекомендації, потрібно там на 5 метрів далі від дороги, наприклад. Представник архітектури вніс свої рекомендації. І це насправді, це все пишеться в відповіді після ради з реклами. В Центрі надання адміністративних послуг підприємець забирає дану відповідь, і він вже бачить повністю рекомендації, що йому потрібно зробити, виправити в цих макетах, в цих документах, щоб воно, по-перше, відповідало повністю нашому муніципальному акту, це порядок розміщення зовнішньої реклами в місті Івано-Франківську, затверджене рішенням виконавчого комітету, або порядку розміщення вивісок. Це також є в нашому місті, і його необхідно виконувати. От крім порядку розміщення вивісок і цих рекламних конструкцій, чи, власне, є якісь стандарти щодо назви, щодо вигляду цих вивісок, в тому числі, хтось хоче узаконити на вивісці ім'я своєї дружини, своєї коханки, політичного лідера. Чи на це звертає увагу рада з реклами, чи ваш центр? Так, вивіски, перша вимога до вивісок, це так, з точки зору написання, це відповідати закону України про мови. Наш закон України про мови не регламентує, що вивіски мають бути виключно українською мовою. Так, вони допускаються будь-якою мовою. Також Україна підписала Паризьку конвенцію таку про використання прав на торгові марки, де йде мова про такі речі. Тобто це не заборонено, може бути вивіска. Це часто до нас дзвонять, до речі, люди, телефонують, кажуть, там на російській мові, там на англійській мові. Так не може бути. Я розумію, можливо, десь логічно, морально так би не мало бути, так, із точки зору візуального сприйняття. Але в нас є чинне законодавство України, яке
яке дозволяє ці речі. Не заборонено, а вона, ну, все, що не заборонено, воно дозволено. Це може бути. Ну, був період, дійсно, коли ви, очевидно, займалися цими вивісками, які не відповідали, так би мовити, українському чи патріотичному змісту. Дуже багато таких вивісок ви демонтували. Ми демонтовували вивіски не з цієї точки зору. Це було кілька таких прецедентів голосних, де там на засіданні виконавчого комітету йшло там про тих чи інших, не буду їх зараз рекламувати, назв закладів. Ми з точки зору назви ми не можемо нічого зробити. Тільки якщо дана вивіска порушує порядок розміщення вивісок в місті Івано-Франківську, якщо ми беремо центральну частину міста, вона в нас дуже гарна, вона в нас історико-охоронна зона культурної спадщини, то там вивіски мають бути виготовлені або з природних матеріалів, або вдало їх імітувати. Тобто це може бути ковка, це може бути дерево, це може бути розпис, так як в нас є в центрі кафе, розпис по фасаду. Також чудово, там зроблено дуже це стильно, яке не заважає. З цієї точки зору ми можемо демонтовувати вивіски, але не з точки зору назв і так далі. Назва, яка розміщена, вона може бути будь-яка. На ній не має бути тільки переліку товарів, послуг, закликів до купівлі, чи у нас дешевше, чи ще щось. А такі вивіски ви демонтовуєте, так? От так, коли йде прямий заклик до купівлі продажу. Це вже є не вивіска, це вже є реклама. Ну, проблема в нас така, що, в принципі, от минулого року восени ми демонтовували рекламу на вулиці Січових Стрільців. Ми демонтовуємо, ми знімаємо. Це є майно підприємця. Ми йому повертаємо по акту передачі це майно, так як ми його не конфісковуємо, ми не маємо підстав конфісковувати. Проходить 2 тижні, воно висить на своєму місці. Розумієте, тут... Ваша вимога була проігнорована підприємцем. Ми зняли, ми віддали, ми демонтували, ми понесли втрати. Так, підприємець оплатив витрати на демонтаж і встановив її знову. Хто чим аргументує? Ми розуміємо суб'єктів господарювання, звичайно розуміємо. Коли ми приходили 3 роки тому і сказали, це не може бути реклама без дозволу, треба зняти, нам аргументували кризою. 2 роки тому – знову кризою, 1 рік тому – Майданом, зараз – війною. Ми розуміємо всю ситуацію, яка склалася в країні, але постійно шукати причини, чому не виконувати законодавство, я завжди всім кажу. Один раз потрібно зробити будь-яку річ, чи це реклама, чи це що завгодно, в межах чинного законодавства, і тоді жодних питань не буде ні від влади, ні від чого. Тиск на підприємницьку діяльність, будь-що, будь-які проблеми придумують для того, щоб, в принципі, не зробити. Зараз така ситуація щодо цього. Має бути патріотизм до міста само собою. В цьому місті не тільки я, як підприємець, роблю свій бізнес і роблю магазин. В цьому місті ростуть мої діти, які ростуть і впитують оцю... неестетичну естетику, яка є навколо. Якщо ми будемо любити своє місто, з цього міста іде Україна. Ми будемо патріотами України. Не можна кричати, що ми патріоти України і намагатися всіма методами порушити закон. Патріотизм – виконання закону. Якщо всі будуть виконувати законодавство, не буде жодних прецедентів. Боротьба з корупцією, різні заклики, вони... Зрозуміло. Я знаю одне, що, скажімо, ваші регулярні рейдові перевірки, власне, зумовлені тим, що на таку рекламу жаліються люди, вони йдуть там на зустріч з міським головою, про це вони весь час говорять. Тому ваші рейди пов'язані не з тим, що Шахорин цього хоче, а з тим, що ставить мешканці міста такі вимоги. Окрім того, Шахоріна в даному випадку виконує свою роботу і намагається її виконати як можна якісніше. Але це не тільки вимога чинного законодавства. Це пряме порушення закону. Це і також вимога мешканців. Адже місто – це не тільки
суб'єкти господарювання, це не тільки торгівля і сфера послуг. Місто – це прості люди, які дуже часто на це скаржаться. До нас неодноразово стосовно іншомовних вивісок. В нас така допомога від мешканців міста, що навіть десь встановлюють. В нас невеликий штат, у нас 8 працівників, але кілька сфер діяльності. Саме рекламою займаються двоє. І неодноразово встановлюється рекламна конструкція, нам дзвонять мешканці. Будь ласка, приїдьте, бо встановлюють. Нам допомагають реагувати на те, коли на ті ситуації, коли незаконно встановлюється реклама. Тому ми їм за це дуже вдячні. Величезну допомогу в роботі отримуємо від мешканців міста. Як регулюється, чи який порядок розміщення політичної реклами? От у нас були президентські вибори, зараз вже на підході парламентські вибори. От хто цими процедурами займається? Ну, вже появляється вздовж Покаловському шосе, вже появилася політична реклама. Так, я розумію. Щодо реклами політичної на рекламних конструкціях, це є реклама, розміщається на підставі договору між партією і підприємцем чи фірмою, яка є власником конструкції. Місто своїх рекламних конструкцій не має. Ми контролюємо, вони розміщують свою конструкцію, свою приватну власність. Також закон України про рекламу говорить наступне. Втручання в зміст реклами заборонено. Тільки у випадку, коли там є заклики до насильства, до війни, до агресії, тобто алкоголь, тютюн, те, що заборонено законодавством, тоді на це реагує інспекція захисту прав споживачів. Вони уповноважені законом, як штрафувати, так і забороняти ті чи інші рекламні сюжети. Політична реклама, вона так, як і реклама будь-якого магазину, ну це просто реклама або людини, або об'єднання людей. Можна так сказати, тому ну, це не є проблема те, що є політична реклама на конструкціях. З точки зору політичної реклами, дуже велика проблема це, я це вважаю, я перед минулими виборами це говорила, багато людей на мене ображаються, я це вважаю прямою неповагою до міста. Коли заклеюється все, що тільки можна, будинки, труби водозливні, огорожі будівельні, все заклеюється політичною рекламою. Я завжди закликаю, ну, якби це моє власне переконання. Любити своє місто. Любимо своє місто, не смітимо також і рекламою. Треба, щоб люди почали звертати, хто порушує закон, навіть перед виборами. На все є якась межа. І з цим дуже складно боротися. Коли я пробувала, ми пробували з цим боротися хаосом, то виявляється, неодноразово я підходжу, а це дитина 14 років розклеює. Ну, а як можна... Ну так, з дитини не запитаєш, їй сказали розклеїти. Але той, хто дає завдання це робити, має усвідомлювати, що це таке. Хто контролює ці терміни витримки цих рекламних конструкцій? От, скажімо, з політичної реклами у нас бувають такі випадки, що там політичний лідер із Різдвом вітає аж до 1 травня. Там з пасхальними святами вітають аж до, там, до червня, до липня місяця. От хто так повинен контролювати, щоб прибирати цей маразм, так би мовити, який висить уздовж вулиць Івано-Франківська? Ну, тут це договірні зобов'язання одної і іншої сторони. Це все обумовлено договором. Можливо, цей політичний лідер і хоче від Нового року вітати до наступного до Нового року з Новим роком, з Новим літом, з Новим весною. Це ж можна перефразувати. Розуміло. Тобто це їх імідж, вони мають це контролювати. Більше ніхто не контролює. За таких обставин центр, або вірніше, за яких обставин центр застосовує своє законне право до суб'єктів господарювання щодо демонтажу, так би мовити, незаконних цих вивісок, цих конструкцій? Так. Процедура наступна. Ми працівник ходить по тих чи інших закладах, об'єктах, де розміщена реклама. Вручає вимогу про усунення. Спочатку ми просто в письмовому вигляді вимога про усунення порушення порядку розміщення зовнішньої реклами. Ми пишемо, скільки днів, що усунути, що зробити, яким шляхом. Якщо дана вимога, ми даємо 5-7 днів, не виконується, готується рішення виконавчого комітету про
демонтаж даної конструкції. Після рішення виконавчого комітету ми демонтовуємо ці конструкції. Ну, дуже часто намагаємось. У нас справді під час демонтажів ми неодноразово викликали і опергрупу ОМВС, міліцію. У нас були ситуації, коли було побиття саме виконавців цих робіт, які взагалі вони просто люди, які працюють. Великий тиск, великі перешкоди. Саме в четвер, 11 числа, демонтаж зовнішньої реклами. Цього разу нам на допомогу вийшла прокуратура, прийшла, тому що дуже складно подолати цей незрозумілий спротив, тому що зробити в межах законодавства дуже просто. Це навіть не коштує грошей, якщо ми беремо це. Якщо би це коштувало щось там дорого, то можна обійти. І на демонтажі 11 вересня буде як представники прокуратури, так і інших силових структур для того, щоб ми нарешті змогли виконати цю роботу повністю. Тому що були випадки, нам блокували техніку, в нас лягали під машини, щоб це не зробити. Це... Пані Вікторія, прокуратура стала на ваш бік тоді, коли сесія міської ради, як антикризовий захід, рекомендувала вам залишити в спокої підприємців, котрі самовільно себе рекламують або встановлюють їх ці рекламні щити без порушення законодавства. Угу. Я так розумію, що прокуратура опротестувала це рішення, так? Так, прокуратура опротестувала це рішення так, як воно... Ну, так, щоб більш зрозуміліше було, ми виносимо рішення сесії про те, що вбивство – це не вбивство. І перед законом всі рівні. Так. Тобто, ну, не може бути, ми не можемо судити вбивцю, тому що зараз ситуація в країні, ну, така, хитка, психологічно. І він міг зірватись, правда? Це аналогічно. Є закон. Закон ми виконуємо, криза, не криза. Ми маємо вибір, чим займатися. Як робити, де це здійснювати, цю діяльність. І тому, в принципі, протест прокуратури був виключно через те, що дане рішення було прямим порушенням закону України про рекламу. Заборону виявляти порушення законодавства. Це неможливо, тому воно було опротестовано. Прокуратура нам таку... велику допомогу почала давати. Зовсім недавно прокурор міста Івано-Франківська запросив мене до себе, йшла з різними думками, звичайно, тому що запрошення прокурора, воно завжди так, ну так, неоднозначно трактується. Вийшла зовсім в іншому настрої. Нам, по великому рахунку, нам вперше запропонували допомогу, тому що є закон, його не виконують, ми що можемо, то робимо. Неодноразово наших працівників на небезпеку наражалися через це. І зараз спільно з прокуратурою ми і з іншими силовими структурами ми починаємо саме велику кампанію щодо пам'яток архітектури. Знову ж таки тому, що треба наше місто зберегти ще для нащадків, а не тільки покористувались ми, зруйнували, а там далі будь-як буде. Ні. Ми його отримали. Ми нічого для цього не зробили такого великого, так? Ми його маємо передати збереженими, ці пам'ятки архітектури. Тому що за кордоном для того, щоб цвях вбити в стіну пам'ятки архітектури, треба неймовірну кількість дозволів отримати. Є вимоги, тому що треба берегти своє. Вікторія Олександрівна, от окрім прокуратури, в який спосіб все-таки можна врегулювати такі непрості стосунки між центром вашим і підприємцями, вони залишаються напруженими у зв'язку з тим, що ви дійсно вимагаєте від них дотримуватися законодавства щодо розміщення цих рекламних конструкцій, але не всі дотримуються це, цих норм. Це дуже просто і ще й безкоштовно. Дозвіл на зовнішню рекламу, на розміщення зовнішньої реклами видається безкоштовно. Там є певні витрати, якщо це на землі розміщається бігборд, то там треба взяти топогеодезичний знімок місцевості, тому що можуть бути комунікації знизу, ну це послуга платна, але сам дозвіл – це просто зробити цих, взяти цих кілька документів, зробити кілька кроків до Центру надання адміністративних послуг, здати, отримати відповідь,
Позитивна, вона йде на рішення виконавчого комітету, негативна – на допрацювання. Іноді це негативно остаточно, тому що є певні заборони. У нас в центральній частині міста не можна розміщати зовнішню рекламу більше 6 квадратних метрів. Знову ж таки, так? Коли подають, ну, хтось може і на 100-метрівці подати, захотіти встановити бігборд. Ну, це неможливо, так? Тому є відмови. Це дуже просто. Є різні... Ми проводили навіть лекції з маркетингу. Є різні засоби себе рекламувати. Це не обов'язково нищити фасад будівлі. Реклама – це не яскравий фасад. Реклама – це робота підприємця, його ім'я, його повага до міста, яка виражається в його виконанні законодавства, і це його ім'я і то, як він робить свою роботу. Оце реклама. До цього, можливо, колись воно дійде, як ми бачимо з досвіду вже підприємці, які встановлюють нові вивіски, ми їм дуже вдячні, вони намагаються зробити якомога ближче до порядку розміщення вивісок. Не завжди можливо, так, повністю десь дотриматись, але воно вже максимально наближено робиться. За це ми дякуємо також. Ми в багатьох знайшли розуміння, багато підприємців самі поміняли вивіски на нашу роз'яснювальну роботу. Але є, ну, є люди, які постійно роблять спротив. Можливо, їм це подобається. Це є також... З вами конфліктують. Конфліктують. Але знову ж таки, місто, вони кажуть, влада тисне. Ну, влада не запрошувала підприємця, не пропонувала займатися бізнесом в пам'яті архітектури. Підприємець сам обрав це місце для заняття своєю діяльністю. Він має виконувати вимоги. Ну, розумієте, коли мережа «Макдональдс» війшла в Одесу, в центр Львова, на Дерибасовську в Одесу, в центр Неаполя, вивіска сіро-чорна. У Львові біля театру сіро-чорна, в Одесі на Дерибасовську. Хоча це є зареєстрований бренд, який має червоно-жовту вивіску. Таку дуже яскраву. Вони розуміють, вони поважають місто, в яке вони прийшли, вони виконують вимоги, які встановлені, але імідж «Макдональдса» такий, так як може бути і будь-якого підприємця, що його там шукають. Тривалий час міська влада декларує потребу благоустрою ярмаркових заходів. Я маю на увазі надання підприємцям, які торгують тут на святкові дні, надання їм там не лотків і наметів, а створення для них такого європейського, так би мовити, торгівельного містечка. Я, наскільки знаю, такі будиночки роблять і начебто будуть передавати, про це ще вже давно мова, будуть передавати в розпорядження вашого центру. Так, це, можна сказати, здійснилась наша мрія. Ми про це дуже неодноразово зверталися і в міську раду, і до виконавчого комітету. І на сьогоднішній день зроблено 20 будиночків, дерев'яних будиночків, такі як в Європі ярмаркова діяльність, як є в містах, в принципі, України. І вони нам передаються на баланс, ми будемо їх, тому що для того, щоб цей він збирається, розбирається, це освітлення підводиться, це ряд речей, які потрібно виконати заходів. Планувалося спочатку, що, можливо, на свято вина і винограду будуть ці будиночки. Трошки ми не встигли по часу, так? Тому зараз в жовтні на ярмарок місцевих товаровиробників ми плануємо спільно з заступником міського голови Панасюком, він курує цей напрямок. Ми таке рішення прийняли, але гарантуємо, що цього року новорічний ярмарок, який будемо організовувати ми, передсвятковий, передріздвяний, ми будемо намагатись зробити таким казковим, найбільш наближеним до такого дух свята. І новорічний ярмарок буде проходити в нас з цими будиночками на Вічовому майдані біля головної ялинки. Раніше це було біля ратуші. Там так. Площа зараз не дозволяє їх, ці будиночки, розмістити, так? Ні. Ми довго думали спільно з архітектурою, спільно з Русланом Володимировичем, і прийняли рішення, що де головна міська ялинка, то там би було це, в принципі, найактуальніше. Там люди святкують, там люди приходять, наш вічовий майдан.
саме Новий рік буде в цьому місці. Інші ярмарки. Ці будиночки будуть стояти так. Упродовж новорічно-різдвяного циклу, так? Так. Будуть на початку грудня встановлюватись і після Йордана забиратись. Інші свята будуть проходити в інших містах, але в місцях Новий рік буде на відчуваному день. Ви особисто і центр піклуєтеся про те, аби загальний ансамбль міста дійсно був європейським. І у цьому зв'язку, що стосується сфери візуальної реклами, ви продукуєте чимало пізнавальних заходів, так? В тому числі для дітей. Так. Ми ще одна сфера нашої діяльності. Ну, це не було нашим статутним завданням, але ми не могли цього не зробити. Минулого року ми почали з фестиваля дитячого дозвілля і планували його робити кожен рік, саме дитяче дозвілля. Було кілька таких неприємних ситуацій, пов'язаних з дітьми, іншими дітьми. Ми прийняли рішення, що треба, діти мають займатися. Це в канікулярний період ви організовуєте це дозвілля, так? Ми в вересні, кожного вересня. Минулого року 22 вересня, цього року 21 вересня. Пройде фестиваль дитячого дозвілля. Це один день, це вся стометрівка в майстер-класах. У нас козаки варили куліш, пласт по деревах вчив дітей щось там лазити, хтось з бісеру, хтось малювати. Було чудове свято. Ми минулого року тільки 1200 подарунків роздали дітям. Цього року в нас будуть і діти, які вимушені переселенці зі Сходу, і дитячі будинки ми стараємося залучити до цього заходу, до цього такої частинки свята. І презентуємо все дозвілля, яке для дітей, тому що основна мета – забрати дітей від комп'ютерів. Щось робити руками, щось робити головою, думати, ліпити, малювати, займатися спортом. Також ми взяли, в зв'язку з тим, що ми зайнялись, вже один фестиваль провели. В квітні цього року нами був проведено також велике свято День миру в Івано-Франківську. Було дуже багато дітей. Наші малюнки, не так давно в Фейсбуці були фотографії. Ми передали малюнки на схід волонтерами, дитячі про мир. І фотографія була, де стіна, яка відгороджує металева бійців. І там дитячі малюнки. І біля нашого малюнку великий отвір від кулі. Ну, ці малюнки дійсно розміщені на сході. Це випадкова фотографія, яку я побачила, аж так стало так, не по собі. Також ми проводимо ряд інших заходів тепер. Ми будемо намагатись більшість заходів, в зв'язку з тим, що будиночки нам передають на баланс. Ярмаркові, фестивальні заходи буде проводити наше підприємство. Також ми на цьому фестивалі будемо презентувати довідник дитячого дозвілля. Тому що на сьогоднішній день в місті немає в одному місці зосереджено інформацію про дитяче дозвілля, яке є. І також до друку ми готуємо такий підручник. Це такий також одна з наших мрій. Вона вийшла, ця ідея вийшла з нашої назви. До нас дзвонять мешканці, питають про ту чи іншу, бо в назві є інформаційний центр. Як це робити це, як зробити це? На деякі питання ми відповіді не знаємо. Вирішили вчитись. І підготували до друку, готується зараз підручник мешканця Івано-Франківська. Як достукатись до влади крок за кроком. Де в доступній формі, коротко, в формі малюнків пояснено, як отримати допомогу на дитину, як стати в чергу за земельною ділянкою, як перепланувати житлове приміщення в нежитлове. Це буде орієнтовно 80 сторінок. Ми хочемо, щоб дане видання безкоштовно попало всі помешкання міста Івано-Франківська. І також на наші заходи, на чудове місто, на чудові підприємці, хоч якби виходить, що ми з ними воюємо, але на жоден з наших проєктів і з наших заходів чи друкових видань ми не використовуємо бюджетні кошти. Ми робимо це все проєкти спільно людей. Спасибі, Вікторія Олександровна, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли час і завітали до нашої телестудії. Нагадую глядачам, головною дієвою особою нашого телевізійного циклу сьогодні була директор інформаційно-рекламного центру Івано-Франківська Вікторія Шахоріна. Дякую за увагу, на все добре. Дякую.